Не сидять без діла і студенти-журналісти. Вони самостійно збирали спогади свідків Другої світової війни. Свідчень очевидців назбирали на цілу книгу. Крім того, юні журналісти створили 18 відеосюжетів патріотичної тематики. Тепер книжки та міні-фільми передадуть обласним школам та бібліотекам, аби молоде покоління не забувало про події воєнних років. Ми дійсно повернули хоча б собі, хоча б тим людям, які прочитають цю книжку, невеличкий шматочок пам'яті і намагаємося передати його далі. Якщо нам це вдасться, то ми будемо впевнені, що наша робота не пройшла дарма.